Живий Тер на четвертому. Це програма «Повечір'я». Продовжуємо для вас працювати я, Марина Рева. Зі мною мій колега Володимир Куряний. І протягом двох годин, як завжди, будемо говорити з нашими гостями про актуальне і важливе для кожного українця. Ну і ми раді представити гостей нашої студії. Сьогодні до нас завітали Олександр Бергенець, народний депутат 7-8 скликання. Вечір. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Добрий вечір. Дмитро Лінько, заступник голови Кіровоградської обласної ради, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаємо вас. Доброго вечора. Сергій Годний, політолог. Вечір добрий. Вітаємо, пане Сергію. Шановні глядачі, закликаємо вже традиційно вас долучатися до нашого етеру, озвучувати свої запитання, ділитися своїми думками за незмінним безкоштовним номером телефону 0800 509 222. Ну і маєте також можливість доєднуватися до нас відеозв'язком за допомогою Viber або ж Telegram за номером телефону 098 404 4 404. Ну і, власне, в першій частині нашого етеру ми будемо говорити про таке. Подолати бідність в Україні. Кінець епохи бідності в Україні 100% не настав. Він не може настати, коли криза у світі. Ціни на продукти харчування. Що на столах українців? Вони хитро зробили. Борщовий набор дешевий, а все остальное росте вдвоє-втроє. Це не по-чесному. Більше 10 тисяч нових хворих на коронавірус на добу. Міністерство охорони здоров'я працює сьогодні в кризових умовах і проявляє себе як кризовий менеджмент. А ще про рейтинги гаранта і його боротьбу з олігархами. Це «Повечір'я», і ми продовжуємо. Отже, Кабмін не регулюватиме цін на продукти, бо йдемо в Європу, а там такого не роблять. Про таке під час звіту щодо року роботи уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Та чи задовольняє українців вартість харчів нині? Журналісти четвертого шукали відповідь безпосередньо на ринку. Давайте подивимось і почуємо людей. Золоті яйця і олія за півсотні. З початку року злетіли ціни чи не на всі продукти харчування. Українці кажуть, купують сезонні овочі за ціною делікатесів. Чи добряче схуд гаманець у покупців? Йдемо питати. Розкажіть, як справи з продажами? Купують люди яйця? Звісно, що купують. Яєчко везде йде. Любу страву йде яйця. Кажуть, що люди самі, що здорожчали дуже яйця, кажуть, що золоті вони вже зараз стали. Дорожче продають? Ну, тому що корма ж дорогі. От яйця дорожче. Ну, я думаю, що все збільшилося в ціні. Яйця за скільки купуєте зараз? Ну, 40 гривень. А минулого року пам'ятаєте за скільки? Пам'ятаю, по 30 були. Менше стали. Конечно, покупаємо способності. Ті пенсіонери, які раніше дозволяли і пирог взяти, і хліб, то зараз можуть посмотреть, хлібчик взяти, а на пирог тільки посмотреть. А ось такі продукти, які стандартно зазвичай купляєте, там, можливо, ну, так, олія, яйця? Да, і масло, і молоко. Вот то, що на кожен день, кстати, там вот для бабушек, дедушек, конечно, накладно піднялось. Кожного тижня считайте на гривню, на 2, на 3 дорожче. А люди так, ходять, купують чи менше? Купують, бо треба щось їсти людям. Чи відчули ви здорожчання цін? Да, конечно, как же, подорожало все, ужас и кошмар. Мандаринка подешевила, апельсинка тоже подешевила. Скільки коштує зараз мандарини і апельсин? Такі мандарини 46, такі 45. Скажіть, будь ласка, чи відчули здорожчання продуктів харчування? Ви знаєте, вони хитро зробили. Борщовий набор дешевий, а все остальное росте вдвоє-втроє. Це не по-чесному. 64 гривні ми віддали за набір для традиційної української страви для борщу. Якщо борщ із м'ясом, плюс 120 гривень. Минулого року ціна була нижчою на 10%. За точно такий самий набір ви б заплатили 58. Що купили? Купила м'ясо за 150 гривень, це телятина. Кілограм? Ну так, 150 гривень за кілограм. Чи здорожчало м'ясо, чи так само купували раніше? І дуже здорожчало м'ясо. І індичі, і телятину взагалі неможливо там взяти, тому що там десь 300 з чимось іде. Чи відчули ви здорожчання продуктів зараз, харчування? Ні. Я б сказав, що відчули. Особливо при переїзді з Дніпра до Києва, процентів на 20. Тут дорожче. Чи довелося зараз від чогось відмовлятися, чи все-таки купуєте дорожче? Купуємо, звісно. А що ж, скільки того життя залишилося? Разом з тим, окрім борщового набору, на низку базових продуктів ціни буквально злетіли догори за рік. Десяток яєць здорожчав на понад 10 гривень, так само з пляшкою олії. До того, що об'єм пляшки зменшився.
Цукор додав на ціні майже 8 гривень. Вартість борошна знеслася вгору майже на 4 гривні. Гречка також приплюсувала десятку. Більш ніж на 21 гривню змусить викласти українець за яловичину. Така динаміка. Така динаміка, і це тема про людське в контексті розмови роботи уряду за цей рік. Річниця Кабінету міністрів Дениса Шмигаля і тих міністерств, в яких є очільники, і власне, про їхню роботу давайте поговоримо. Але от, власне, через призму того, що від того людям, та наскільки добре і краще стало жити людям. Пане Георгію, безумовно, перше запитання до вас, зокрема, це той прем'єр, за якого голосували і ви, і вся ваша команда. Людина з вашої, фактично, орбіти і команди. Враховуючи і той відеоматеріал, який ми показали, як ви вважаєте, ви вже змогли разом з Кабінетом міністрів за цей рік, ну, бодай почати боротися і зламати епоху бідності нарешті? Вам же, нам всім відповів, да, президент в тому відеоряді про те, що, звісно, що не закінчилася епоха бідності, вона не могла закінчитися. Я вважаю, що нам треба бути адекватними і розуміти, що на даний час є і об'єктивні причини, які не можуть, ну, як ми могли краще стати жити, да? Якщо ми розуміємо, що навіть я особисто, будучи обраним, да, народним депутатом, я собі ставив там нашій команді приблизно так, приблизно рік, я думаю, десь восени 20-го року, я сам хотів бачити, чи вірною дорогою ми йдемо, да? Тобто якісь тенденції. Але потім ми 29 серпня ми вступили в повноваження, а взимку вже там ця, вибачте, зараза ковідна, і яке все зламало. Тобто зрозуміло, коли всі інші виклики залишилися, важкі виклики, які були і у попередньої команди, зрозуміло, що і війна, і все решта. І тут ще додається пандемія, яку явно не ми придумали, і не ми її привезли в Україну. Так? І світова криза, яка, звісно, що більше б'є слабкіших. Щодо цих відеорядів про ціни, звісно, що ростуть ціни, і навіть іноді, знаєте, вже я дивуюся, коли бачу щось дешевше, тому що, ну, це завжди так. В нашій країні, як правило, нічого не дешевше, або рідко коли. Хоча, наприклад, я теж громадянин, шукаю, дивлюся і, наприклад, дивуюся, і думаю, як же так? Наприклад, заходжу в магазин там в один Броварах, де я знімаю житло, і от уявіть собі батон 500-грамовий, хто в темі, так, тому що колись були там нардепи, які не знали, скільки коштував хліб, ну так, десь в ефірах бувало, то і він коштує 7,50. І я думаю, як в цій же країні, поруч там 14, 15, 16, 17. Ну, це ж, і подивився, навіть мені цікаво, я записав виробника, тобто мені цікаво, як же так, в одних реаліях, і як же вони що, в мінус собі працюють? Але разом з тим ми говоримо про можливі, про те, що регулювати чи ні, ну, зрозуміло, що ми йдемо в Європу, але на сьогоднішній день хіба ми регулюємо там ціни, ми що на базарі поставимо там, скажімо, от картоплю по стійці, не більше, як в газовій сфері, де теж критично оцінили ж там наші партнери, що ми там поставили верхню межу. Це пізніше поговоримо, да? Запланували. Є ж так, ну, зрозуміло, там на якісь, ну, хліб, там якісь соціальні, скажімо так, продукти, там ті, що без яких неможливо. Так, без регулювання, яких, напевно, неможливо зараз, то да. А також ми не регулюємо і тепер більшість продуктів на базарі, на ринку. Там. А от на Кіровоградщині, чи люди, пане Дмитре, відчули, чи стали жити краще за цей рік роботи команди Дениса Шмигаля? Край традиційно є аграрним, але говорять, продукти, бо маю родичів там, кажуть, і там продукти подорожчали, говорять, і в аграрних компаній, які там базуються, також є проблеми з бізнесом. Ну, по-перше, минулий рік був не дуже врожайний, була посуха, тому дійсно наш край потерпів дуже сильно від цього. Але і крім погодних умов, були ще і дії абсолютно неадекватні уряду. Зокрема, наприклад, міністра енергетики або виконуючого міністра, я вже запутався, хто там у них зараз. Наприклад, пана Вітренко. У нас одне із утворюючи бюджет області підприємства, це єдине в Україні стратегічне підприємство по видобутку уранові шахти, да? По видобутку урану. І от я чую запис розмови, де міністр енергетики розказує про те, що нам дешевше купувати в Канаді за їхні кредитні кошти уран, ніж видобувати у нас. Причому, що оборот цих шахт 2 мільярди гривень. Про шахти. Це про зарплати людей, які там працюють, про їхню купівельну спроможність. Про продукти харчування. Да. Це зарплати людей. І він же ж, цей міністр, каже, їдьте заробляйте гроші в Польщу. Там і умови краще роботи, і пересилати. Хороша програма. Це не я придумав, це прямі слова міністра Вітренка. Це про дії уряду. Це про дії уряду.
Звісно, ціни, ми не можемо на ринку регулювати ціни, але ми можемо забезпечити робочі місця, ми можемо забезпечити нормальну роботу, ми можемо забезпечити тим, кому потрібно, збільшення субсидій. А сьогодні 30% тих, хто має право, порівняно навіть з попереднім роком, не отримують цих субсидій, а порівняно з 2018 роком, так це вдвічі менше. Видатки на субсидію. Тарифи, може, українці багатшими стали? Дійсно, їм не потрібна субсидія? Не стали багатшими. Пані, особливо незахищені верстви населення пенсії. Тому що ми в законах прописали 2 роки тому. Індексація пенсії щороку. Є терміни. От зараз відбувається. Так. Ні, не відбувається. Порушення було в минулому році, порушення і в цьому році. Каже, йде. Дивіться, спеціально сьогодні роздрукувала звіт Дениса Шмигаля ось з урядового порталу «Стаття», аби от посилатися на ті цифри, які він зазначає. Так от щодо робочих місць, пане Дмитре, за словами глави уряду, вперше в Україні запущена програма по частковому безробіттю, яка зберегла понад 500 тисяч робочих місць. Ви кажете, немає робочих місць, людям немає. Ну, це маніпуляція чисті з статистикою, тому що не говорять, скільки... Вони кажуть, збережно, а скільки втрачено робочих місць, а скільки створено робочих місць, чи відкриваються сьогодні нові підприємства, чи є якісь стимули інвестиційні, чи тільки у нас для великих аграріїв, ну я бачу, там зменшили ПДВ для Вєрєвського, для Кернелі, і там 5 чоловік фактично від цього виграли. А маленькі аграрії сьогодні не виграли, а маленькі аграрії сьогодні не можуть взяти кредитів для того, щоб своє підприємство запустити. Не працюють таких, немає у нас, от, наприклад, програм для того, щоб реальних таких великомасштабних для того, щоб підтримати підприємців. Тому що все скинули на місцеві бюджети, місцеві бюджети просто зараз вони розриваються на всі. На пільги, на треба, на медиків, на освіту, на все потрібно, а держава, де держава? Пане Сергію. Так, я хотів просто поставити логічно, звідси, власне, витікає, ми ж рухаємося з угодою про асоціацію на європейські ринки. Пан Олександре, питання до вас. Власне, одна з тих змін, яка відбулася за часів президентства Петра Порошенка, власне, підписання цієї угоди про асоціацію, запрацювання безвізового режиму, але зараз про економічну частину. Чи є українська продукція, українські харчі взагалі конкурентно спроможними на тому ринку? Бо ми зараз йдемо в супермаркет, безліч польських товарів, безліч товарів з інших країн Євросоюзу, є білоруські, в тому числі. Чи не програємо ми тут конкуренцію? Чи готові ми були дійсно, аби виходити і там конкурувати? Ну, можна говорити скільки завгодно, де ми конкуруємо, де не конкуруємо. Кожного разу, ви можете почитати, ми стали найбільшими, значить, виробниками в Європі, там яйця, то інше, щось ми ще там продаємо. Тобто всього цього є. В якихось галузях ми краще конкуруємо, в якихось гірше конкуруємо. Це як на ринку, це завжди природньо. Інша ситуація, що коли ми говоримо про реального споживача, його, в принципі, мало цікавить, де конкурує наша продукція, і навіть його менше цікавить, яка продукція є в магазинах, чи це польська, чи українська. Його цікавить, щоб він прийшов в магазин, купив якісну продукцію і дешево. Тому що це все економічні підходи, чому вигідно, щоб українська продукція видавалась більше, а не завозна, в яких випадках це краще. Це все знають економісти, це все знають політики. Люди знають одне, вони пішли на базар чи в магазин, вони повинні купити якісну продукцію дешево. Яке було очікування у людей? У людей було просте очікування. Вони слухали оці телевізійні ролики, ці виступи. І я, коли були і президентські вибори, і парламентські вибори, я їздив, зустрічався з людьми і казав, як ви думаєте, от вони кажуть, та от зараз буде все добре, все буде чудово. Я кажу, ну як ви думаєте, звідки це може взятися? Ну, не буває в економіці ніяких вибухів, що, от, знаєте, вчора було все погано, завтра все буде добре. І вони кажуть, ну, ви ж чули, що казав Зеленський? Все крадуть, прийде нова влада, красти перестане, це все потрапить людям, ціни на все впадуть і жити будемо чудово. Логіка, в принципі, нормальна. Якщо є влада, яка все краде, потім приходить чесна влада і нічого не краде, життя повинно стати краще. Але попередня так... має, очевидно, відповідати і сісти. Ну, це таке, це вже питання друге. Це, знаєте, поки сяде, поки не сяде, це довга історія. Головне, що людина відчує зразу, ці крали, було погано, ці прийшли, чесні, стало добре. Відчує через свою купівельну спроможність, очевидно. Що ми бачимо реально? Ми бачимо реально іншу історію. Були погані, які крали, прийшли чесні, стало ще гірше. Щось не в'яжеться це все між собою. Чого не в'яжеться? От справді додався ковід, але падіння економіки почалося раніше. Тільки прийшов новий Кабмін, перший Кабмін Зеленського,
Гончарука. І вже через 3 місяці наробили такого, що почалось падіння економіки. І ми ввійшли в ковід вже з незростаючою економікою, а з падінням. В чому проблема ключова? Проблема ключова в тому, що люди повинні... Ну, ви розкажіть людям, чому гречка дорожчає через ковід? Ну, це смішно. Чи яйця, може, будемо розбирати, чи яйця подорожчали, бо ковід, розумієте, ковід, тому яйця, я скажу вам, що яйця були по 20 днів гривні, я це пам'ятаю 2 роки тому. Колись найдешевші. Долар по 5 був. Ну, ні, найдешевші яйця. Зараз вони 40. От вам результат. З 20 до 40 і більше отаке. Через що? Через те, що тепер стали менше красти, і через це тепер яйця вдвічі дорожчі. Глядач на зв'язку, а потім пану Годному ремарка і слово. Вечір добрий, ми вас раді вітати. Звідки ви, як вас звати? Прошу, озвучте своє запитання. З Вінниці, Володимир. Дуже приємно. Хотів, щоб депутати особливо... Так, слухаю вас. Дуже Хотілося б, щоб депутати звернули увагу на наступне. Є конституційна норма, яка чітко говорить, законодавчі акти, які погіршують життя людини, не мають права бути прийняті. І друге, якщо ми йдемо в Європу і підписана асоціація, то в Європі на першому місці стоїть заробітна плата, а потім всі інші платежі, які відповідно... сконцентровані на заробітній платі. У нас же все робиться навпаки, і жоден депутат не говорить про те, що Конституцію потрібно обороняти, захищати, і якщо хочете внести зміни, то спочатку внесіть зміни в Конституції, а потім ваші законодавчі акти по підвищенню цін і так далі, і тому подібне. Почули вас, дякую дуже, пан Мазурашу, маєте відреагувати від тут народного дуже депутата. Слушні зауваження від глядача, але вибачте, де він бачив законодавчі акти про збільшення цін, так? Тобто це ж не те. І якщо говорити про Конституцію, яка справді передбачає, що неконституційність актів, які призводять до погіршення, так, життя, скажімо, так, до погіршення, то вибачте, будь ласка, у нас дуже гарно захистив Конституційний суд, да? Хочу сказати, антиконституційний, да? Це, напевно, попереду. Коли запровадили обмеження максимальних зарплат з бюджету там на період карантину, то Конституційний суд визнав це рішення неконституційним. Правда, я читав, там можна через закон, і, власне, це нам треба зробити, через закон обмежити. Тобто у нас, на жаль, виходить так, що захищають тих, які і так непогано живуть, а справді життя простих людей, справді іноді рішення владні можуть призводити і до погіршення, і це справді теж так є. Але немає законопроєктів, які про збільшення тарифів, так, тож немає. І сама угода, наприклад, про асоціацію з ЄС, її теж можна розцінити як певною мірою такою, яка в цьому сенсі порушує Конституцію, тому що наслідки призводять до збільшення ціни. Ринок газу, да? Збільшилася ціна завдяки цьому, так? Але ми ж не кажемо, що давайте ми угоду з асоціацією визнаємо неконституційною. Тут є свої нюанси. Дякую, пане Сергію. Ну, дивіться, всі спочатку очікували якоїсь ефективної роботи від молодої команди Гончарука. Натомість бачили, як він там поїздив на самокаті по кабінету міністрів, якісь рішення були заяви про те, що на 40% буде приріст внутрішньовалового продукту. Другий уряд вже Дениса Шмигаля, рік на роботі, півроку з цього часу ми говоримо про можливу його відставку, про те, що його можуть змінити. Для людей, власне, скажіть, наскільки принципово, хто сьогодні керує урядом, коли яйця по 40, коли вони не можуть собі дозволити нічого? Хотілося, щоб було, як в цивілізованих державах, коли, зрештою, пересічний громадянин навіть не знає, хто в них прем'єр-міністр. Нормально живеться, нормальні виплати, нормальні пенсії, нормальна заробітня платня. Я не перестану наводити приклад, наприклад, Німеччини, де середня пенсія у чоловіків десь трошки більше 1000 євро, 1058 євро, і у жінок 880 євро, під 900 євро. І заробітня платня депутата Бундестага приблизно 10 тисяч євро. Тобто ми можемо зрозуміти, що це в середньому 9,5 десь, так? Але давайте подивимося на Україну. У нас пенсія до 2 тисяч не дотягує. Заробітня платня в депутатів, ви розумієте, в рази більше. Якщо ми говоримо... середньо, не мінімально. Мінімально, так. Якщо ми будемо говорити ні, так давайте будемо
будемо говорити відверто, якщо ми порівняємо з представниками державних підприємств, керівниками, які мільйонні взагалі отримують заробітні платні, тому що ну, ми ж озвучуємо взагалі ті суми, які їм нараховуються. Втім, дивіться, ну тут уряд кривить душою, коли ми говоримо про те, що вони не можуть регулювати питання ринку, риночних цін. Можуть, доволі просто. Як регулюють питання в Європі? Через дотації працівникам сільського господарства, через дотації підприємствам. Зрозуміло, що сільське господарство у всій Європі зрозуміло, що це не може бути 100% кожен рік прибуткова сфера, тому держава підтримує свого власного виробника, тому що сільське господарство – це є стратегічна галузь, і продукти харчування є стратегічні. Щодо нашого уряду, я лише наведу декілька цифр і декілька прикладів, чому цей уряд невдалий, другий уряд. Про перший уряд там навіть не хотілося говорити, тому що одразу було зрозуміло, що чолов'яга, який не має жодного досвіду і починає розповідати про 45% за 5 років зростання ВВП при тих умовах, які ми склали з Міжнародним валютним фондом, це просто людина з космосу, людина випадкова. Але там була стратегія, а тут і стратегії немає. Там і стратегії не було, просто ми там, знаєте, ми там просто хотіли вірити в те, що є стратегія, але для мене було зрозуміло, коли закрите засідання уряду перше, і зрозуміло, що закрите воно тому, що можуть хлопці наговорити що завгодно. Дивіться, справа в тому, що ось зараз за даними Рахункової палати, зокрема, в минулому році на 67 мільярдів було недовиконано видаткову частину, тобто 10 мільярдів не отримало Міністерство охорони здоров'я і 5 мільярдів злишком не отримало Міністерство освіти. Пане Сергію, я тут зразу переб'ю і поточню. Дивіться, мені сьогодні ми обговорювали тему, і редактор сказала, що ці всі слова для людей, вони не просто незрозумілі, взагалі неважливі. Секвестр, видаток, доход. От що давайте це? От через призму людського доходу? Через призму через людського, того, що в них є в холодильнику, в гаманці? Щоб було зрозуміло, вчителі і освітня галузь, школи не отримали кошти, місцеві бюджети не отримали кошти на утримання шкіл, на утримання лікарень. І це було під час пандемії, під час ковіду. Якщо ми будемо говорити про цей уряд, уряд повністю провалив, якщо ми говоримо про коронавірус, перше, що провалив, навесні провалив тестування. Ми говоримо про ковід окремо. Окей. Якщо ну, ми будемо... зарплати, пенсії, да? Ну, ось про це. Дозвольте, я доповню. Якщо просто, ми... Наприклад, для освіти дають, наприклад, 100 мільйонів гривень. Ну, щоб розуміти, з яких 70 мільйонів – це зарплати, 30 – це енергоносії. І підвищують все. Зарплату. Підвищують її там вдвічі, кажуть, ми підвищили зарплату. Але бюджет такий само залишається, 100 мільйонів гривень. І ми маємо або не опалювати, або не підвищувати зарплату. Бачите, всі про енергетику говорять. В результаті зарплати залишаються такі самі. Просто там переписують, забирають премії, забирають надбавки, а нібито підвищили зарплату на словах. Ну, давайте тоді про наступний блок роботи Кабміну, так, бо ми так через секторально. Чи у вас ще є цифри? Дивіться, з приводу півмільйона, от дуже гарно говорить наш прем'єр-міністр, зберегли півмільйона робочих місць. Але в першій декаді квітня 2020 року наш прем'єр-міністр говорив про що? Ми створимо півмільйона робочих місць. Йому конкретно задавали запитання, де ви знайдете, в якій галузі ви створите півмільйона. Яка була відповідь? Ми запускаємо велике будівництво. Ми зробимо по 5 тисяч заробітні платні для цих людей, які будуть 5-6 тисяч. Півмільйона місць, як ми бачимо, немає. Якщо ми будемо говорити про конкретні обіцянки, до 2020 року ліквідувати фіскальну службу. Не ліквідована. Не докомплектували уряд. Ми пам'ятаємо, що там були питання, і до цього часу ви згадали про виконуючого обов'язки міністра енергетики. Не провів реконструкцію в 212, вони обіцяли конкретно, приймальних відділеннях опорних лікарень. Не провів нульове декларування до кінця 2020 року. Не збільшив фінансування за програмою доступних кредитів 5-7-9, тому що це просто казка. 5-7-9 не запрацювало. Ну, це тільки ось приблизно така вершина. Дивіться, буду апелювати. Ось того, що розрахували. Ні, пане Сергію, скажу. Дивіться, хтось має захищати тут прем'єр-міністра. Він каже, що в травні-червні ми внесли до програми 5-7-9 суттєві зміни. Після рестарту програми президента за півроку було видано кредитів вже на 20 мільярдів гривень, на майже 9 тисяч бізнесів. Малий та середній бізнес отримав доступ до дешевих грошей. Отак. Неправда. Взагалі це не... Ну, ні, панове, давайте перейдемо. Колеги, ми будемо говорити про роботу уряду, але в контексті енергетики. Ні, будь ласка, уточняйте. Да. Давайте. Ну, якщо прошу, да, коротко дуже, 10 секунд. Ну, 10 секунд не зможу. Давайте далі, я потім уточню після. Ні, тому що 10 секунд давайте. Можна. До енергетики. Давайте про пенсії. Коротенько, ще одна теза, цифра про пенсії. Це сама головна маніпуляція, яку вони останню зробили, стверджуючи про те, що на 11% пенсіонери отримують більшу пенсію, тому що
якщо провели... Дійсно індексують. Дивіться, справа в тому, давайте так, чесно скажемо, не на 11% і не всі пенсіонери. З 9 мільйонів 760 тисяч пенсіонерів підвищення отримують 7 мільйонів 900 тисяч. 2 мільйони пенсіонерів залишаться за бордом. Хоч комусь. Ми ходимо до цієї теми, бо на мене ті, які мають великі пенсії, ті не отримують підвищення, це нормально. Це вже є різниця, чи підвищення в тому, хто має 8 тисяч. Ціни на електроенергію, панове, для населення найімовірніше не зміниться від 1 квітня, проте це не означає, що вона не зміниться в майбутньому. Про це під час своєї підсумкової прес-конференції рік роботи заявив Денис Шмигаль. За словами прем'єр-міністра, Україна прагне життя за ринковими умовами, тому зафіксувати вартість назавжди неможливо. Утім, він пообіцяв, що уряд і надалі надаватиме субсидії тим, хто цього буде потребувати. Почуємо. Ціна на електроенергію для населення з 1 квітня, тобто в кінці березня. Це питання зараз обговорюється в Міністерстві енергетики. Скоріше за все, ціна лишиться 1.68 гривня. Тариф для населення лишиться 1.68 гривня. Ті, хто платити за електроенергію, за інші енергоресурси, не можуть з тих або інших причин високий тариф або ринковий тариф, ті мають отримати, звичайно, підтримку від держави. Звичайно, наша логіка і наш рух до ринкової економіки говорить про те, що ціни мають бути ринковими цінами, люди мають отримувати монетизовані субсидії. Разом з тим, уряд хоче запровадити єдину річну ціну на природний газ. Національна комісія з питань державного регулювання в царинах енергетики та комунальних послуг попередньо схвалила цього проєкта. Впродовж місяця його ще обговорюватимуть. Прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що єдиний тариф на газ дасть змогу уникнути цінових приголомшень для населення. Далі пряма мова. Не має бути шоків, стресів для населення. Де в Європі видно, що населення кожен місяць аналізує, який постачальник дає дешевшу ціну на газ, який, чи хватить заробітної плати, щоб розрахуватись за опалення в зимовий період, за газ, знову ж таки. Тобто ми не можемо, ну ніхто з нас, я так само не хочу кожен місяць мати стрес від того, буде ціна там 12 гривень, 15 гривень чи 20 гривень, чи хватить мені зарплати погасити рахунок за газ. Тому ми запроваджуємо річний продукт. Тобто це абсолютно ринковий продукт. Згідно форвардних контрактів, постачальники газу бачать, якою буде середня ціна по року. Це дає можливість згладжувати ось ці піки зимові найдорожчі, але, звичайно, найдешевша ціна газу літом, там по 2000 гривень газ літом не буде. Ну, очевидно, що при річному продукті ціна цілий рік буде однакова, це буде середня ціна. Ну і фахівці Київського міжнародного інституту соціології поцікавилися в українців, як змінилася їхня платіжка за комірне від грудня торік до січня цьогоріч. Більшість опитаних скаржаться на зростання тарифів, хоча ще майже 20% людей змін не помітили. Майже 6% опитаних каже навіть про здешевшення. Десята частина не визначилася. Ну і почнемо розмову про українську енергетику разом з Олексієм Кучеренком, народним депутатом, представником фракції «Батьківщини». Вечір добрий, Олексій Юрійович. І вам так само. Вітаю, добрий вечір. Ну от ми послухали прем'єр-міністра, який сьогодні був у Верховній Раді. Знаємо, багато було запитань і до нього, і до його колег, і підлеглих. Він от говорить про те, що не хоче особисто мати стрес, дізнаватися кожного місяця нову ціну на газ. І каже, от переходьте на такий річний тариф. Як вам видається, наскільки ця система запрацює і взагалі чи задовольнить вона більшість українців? Ну, я вам перше скажу, що альтернативи навіть і немає. Друге, це мав би уряд передбачити півроку тому, не після того, як українці вийшли на вулиці, а до того зрозуміти, що буде взимку. Тобто, моя думка не змінюється, на превеликий жаль, цей уряд не може передбачити наслідки своїх рішень, постанов і так далі, і тому подібне. Як би то не було, логіка зараз правильна, треба дійсно розробляти єдину ціну на газ, тільки коли він її називає ринковою, я починаю трошки сміятися, бо це вже точно не ринок, а це нормальне державне регулювання, ціни на газ для населення, теплокомуненерго. Про що я особисто вже кажу там 5-7 років, наша лідер Тимошенко, ми ж завжди казали, не треба вигадувати ринок там, де його не може бути в принципі. Ми абсолютно здатні порахувати економічно обґрунтовану ціну на газ з урахуванням всіх потреб
«Укргазвидобування», компанії державної. Хотілки НАК «Нафтогазу» мене особисто не цікавить. Я взагалі вважаю, його треба ліквідовувати, так само, як і правління, і наглядову раду. Ну, я не хочу сказати в фізичному смислі, але їх треба, ну, взагалі, на нуль множити і на допит. От, на допити туди йти. Ну, ми вже вирішали. Економічний екстремізм. Хочу згоджуватися, пан Мазурашу. От, хочу дати йому ремарку, Олексій Юрійович, він підтримує. Ви підтримуєте ліквідацію «Нафтогазу», пане Мазурашу, чи що ви лайк показуєте? 10 секунд. Українського видобутку державного, української державної компанії «Укргазвидобування» за формулою, ну, вибачте, Тимошенка, собівартість плюс рентабельність має постачатися за стабільною річною ціною населенню і теплокомуненерго України. Чудова, абсолютно всіх влаштує. Гарантую вам, якщо пояснити це європейцям і МВФ, жорстко пояснити, тільки не так, як зараз, їм поясняється Коболєв, розумієте? А це має і уряд, і депутати пояснюють. І тоді воно спрацює. Пане Мазурашу, прошу вас. Якщо подивитися за нашими взаємними там заочними в парламенті, то нічого дивного немає, що я підтримую те, що каже пан Олексій, тому що я уважно слухаю, наприклад, він фахівець в сфері житлово-комунального господарства, і я, наприклад, напевно, якщо статистику подивитися, то часто, можливо, важко знайти буде його пропозиції, там поправки, які я не підтримував в парламенті, ну, скажімо так. Але то, може, у фракцію «Батьківщини», пане Олексій? Ні, тут у нас є демократія просто в нашій фракції. Я хотів би все-таки уточнити, прошу все-таки врахувати, що не виступи на вулицях вплинули, тому що я, якщо з повагою, я навіть мусив показати трішки з нашого чату внутрішнього, що навіть 1 січня ми обговорювали, я особисто, як представник Буковинського округу, ну, Олексій, ви ж, я дізнався, наприклад, 30-го числа про, 31-го дізнався про тариф, тому що з «Укрінформи» дізнався, але рішення було НКРЕКП від 30-го, так, про новий тариф на ту ж розподіл, тодачі. І ми 1 січня вже обговорювали в чаті, і тодачі, ну, і потім з'явилося рішення у нас всередині, проєкт рішення раніше. Тому не треба спекулювати, і це по-доброму, і стимулювати людей до вуличних акцій, тому що це не треба. Треба коректно доносити про проблему, і ми ж не живемо там десь у космосі, ми про неї знаємо. А «Батьківщина» спекулювала. Я не кажу про «Батьківщину», я просто кажу, що не варто це робити, тому що треба цивілізовувати. Я сам своїм виборцям казав, так, треба свою позицію висловлювати, але не перекривати дороги. А з приводу запитався, да? Я з приводу, звісно, що я з приводу ліквідації наглядових рад. Це однозначно, да? Тобто це не потрібні якісь там із такими величезними зарплатами. Звісно, що я підтримую тезу про те, що «Нафтогаз» не зрозуміло, ніби воно він зараз позитив звучить, тому що від імені держави він дає там кращі ціни, але виглядає так, що ми би могли, можливо, і без них обійтися. Тобто ніби вони дають приємні ці ціни. А якщо прибрати їх, то, можливо, буде ще приємніша ціна від держави. Тому тут я погоджуюся і підтримую ті тези, які пан Олексій озвучив. А потім я уточню з приводу, ну, то, що в мене ще борг є там, так? На підтримку тих продовжених тез, які говорив пан Олексій, питання, а скільки треба обговорень в чаті, щоб припинити імпорт російської електроенергії, яка вже ось скільки, в цьому році, уже за кілька місяців, 800 мільйонів гривень ми витратили. При цьому ж, повторюю, міністр Вітренко каже, що наші шахти треба закривати. Шахтарям краще їхати в Польщу. Там краще мова роботи. Це перше питання щодо електроенергії. І тут прем'єр-міністр вже може навести лад. Це його пряма функція. Ми продовжимо потім, перестаньте модерувати процес. Давайте ми тут будемо це робити, пане Георгію. Прошу, ви можете відреагувати. Третім до нас за стійку. Прошу, Олексій Юрійович, тоді. Дякую. Ви знаєте, в мене такий позитивно-конструктивний настрій, що я навіть готовий заради консенсусу сказати, я готовий заплющити очі і вважати, що це президент відреагував таки на ситуацію, що ніхто там не перекривав в Обнах дорогу, ніхто не виходив до ОДА, що у Львові, що в Миколаєві, що в Вінниці. Якщо треба, давайте, не треба дійсно роздмухувати. Я дуже не люблю вуличну демократію, чесно вам скажу. Але якщо далі буде продовжуватися така безглузда політика тарифна, вона ніяка,
і буде продовжуватися ця балаканина про якісь ринкові ціни, ринкові тарифи на газ, на електроенергію, це, на жаль, неминуче призведе до того, що я кажу. Тому хочемо, давайте обновимо, давайте зробимо комісію нормальну, фахову по НАК «Нафтогазу». Давайте з'ясуємо, що він дійсно, він паразитує, розумієте? Він паразитує на перепродажу українського газу. І в нас все буде добре. І стосовно того, що колега каже, Ленко, стосовно електроенергії, це ж так само величезна проблема. Кожного дня хтось заробляє на перепродажу російсько-білоруської електроенергії 3-5 мільйонів гривень. Вже купили її на сьогодні 865 мільйонів. А хто це той хтось, хто заробляє? Не до три. Хто і хто цю схему створили? Вони, грубо кажучи, вони собі один метр державного кордону купили. Це, на жаль, керівництво, я беруся стверджувати, керівник нашого комітету парламентського і Національна комісія з регулювання енергетики. Саме вони тримають цю схему, вікно можливості, і кожного дня хтось там заробляє величезні гроші. То хто це, хто? Скажіть, назвіть це прізвище, хто той, хто заробляє? Я ж вам сказав, Національна комісія з регулювання, голова комітету і 2-3 комерційні структури, які пов'язані. Тоді підкажу, на ГЕР починається, на УЗ закінчиться прізвище. Так, я правильно розумів, Олексій Кучеренко. І на користь того, на кого сьогодні наклали санкції американці. Ми не можемо впоратися з нашими корупціонерами, а американці прямо вже, якщо кажуть, не розумієте натяків, ми вам підкажемо. Ось документи. Займається корупцією, олігарх, знищує українську демократію. Будь ласка, зверніть увагу. Колеги, є дзвіночок глядача в нас. Завжди, коли Кучеренко, завжди глядачі дзвонять. Давайте послухаємо людину, може буде питання і продовжимо. Вечір добрий вам. Як вас звати? Звідки ви? Доброго вечора, дзвоню з міста Києва, і хочу сказати ще справедливості ради, що державне регулювання цін зняв ще Яценюк, ринкову ціну на газ нам встановив Гройсман, а державу дав сліпий траст Ротшильдам Порошенко. Ман, розумієте, і в ці наглядові ради це ж тоді з'явилися, і на самих хлібних місцях. Так, абсолютно. Так, на самих хлібних місцях я хочу сказати, що чому народ, ви дивіться, чому вони можуть тримати гривню в Національному банку? Особливо восени, коли наші експортери і аграрії продають продукцію, коли приходить сюди валюта і можна на обміні заробити гривню. А її тримають чому? Тому що залишилися ще при тих часах ці всі облігації, внутрішні державні позики, спекулянти, які на цьому заробляють. Вони якраз тоді на вар, вони переводять гривню в долар, їм треба низький курс. Розумієте? У тому ми такі бідні, бодурні. Дякуємо вам, Олексій Юрійович. Вам ремарка, відпускаємо вас. Абсолютно правильно киянка сказала, що ці псевдореформи були закладені ще тоді, 15-16-17 рік, там наживалися на перепродажу газу. В мене перше питання, чому нинішня влада естафетну паличку отримала, Коболєва як естафетну паличку отримала і продовжує цю ж саму схему. А тепер друге. Зверніть увагу, коли ви включали сюжет Шмигаля, да, в клубі Кабміну, він же сказав, наш прем'єр, ой, влітку ціна на газ 2 гривні за куб. А в мене питання просте, банальне, щоб зрозуміли усі. У нас сховище державне, безміжні, 30 мільярдів вони можуть прийняти. В цей час можна по 2 гривні закачати будь-які обсяги газу або з Європи, або з Укргазвидобування. Дайте свою маржу, дайте вартість капіталу, вартість зберігання. А ви ж не продавайте по 8-9 гривень, продавайте по 3-4 гривні, і все буде гаразд, розумієте, все буде добре. Просте ринкове рішення. Що треба ще їм показати, Шмигалю і всій компанії? Що ще треба? Які факти треба? Тому коротко, це маячня чергова, на превеликий жаль. Коротко запитання і коротка відповідь, добре, прошу. Я мушу запитання хочу задати вам з повагою. Уточню, що я не говорю про те, що не було акцій. Я говорю, що питання вони не вплинули, тому що ми першого числа говорили про це. Але хочу уточнити запитання, сказати, як ви ставитеся до того, я підтримую тезу і пропозиції, щоб газу українського видобування вітчизняного йшов в населення, але як ви дивитеся до того, що
цей час, якщо ми це зробимо, зреалізуємо, то він буде по низькій ціні, очевидно, набагато нижче, ніж тепер. У тому числі для тих, для, вибачте, і для нас, народних депутатів, які маємо високу зарплату, і для наглядових рад, які мають високу. Тому, як от тут ви бачите, вихід, щоб все-таки для людей, які мають меншу зарплату, була соціальна ціна, а для нас хай буде ринковим. І багатим, дешевий газ. Колега, швидко відповідаю, я не хочу вас звинуватити, але, на жаль, оцю спекуляцію Коболєв з Вітренком почали застосовувати ще з 15-го року. Коли вони заговорили про європейські ціни. В них був один аргумент. Давайте ми накажемо мешканців Пончезаспи, в яких там типу басейни по тисячі метрів будинки, хай вони платять за дорого, і тоді буде соціальна справедливість. Знаєте, що вони зробили? Вони наказали 2-3% мешканців Пончезаспи, условних, да? А заради цього всім іншим українцям 95% виставили ринкову європейську ціну на газ. Тому, вибачте, я за ринок український, без прив'язки до європейської формули, і якщо весь газ український буде виходити на наш ринок, повірте, він стабілізується на позначці 3-4 гривні. Це як? Буде і ринкова, так би мовити, реформа, але вона буде справедлива. Почули, Олексій. Олексій Кучеренко, народний депутат, представник фракції «Батьківщина» доєднувався до нашої розмови. Пане Олександре, ну от до вас запитання. Я все хочу, от ми знаєте, входимо, хто, кому, що. А я от все-таки хочу, щоб ми сьогодні говорили про людей. Тарифний кейс, оцей, який зараз відбувся, так, зокрема, із паном Шмигальом, очевидно, він якось рейтингово на ньому також позначиться. Що, до чого готуватися людям, власне, далі? Чи відкладати ще більше, тому що доведеться більше платити? Тому що ці платіжки, які поприходили зараз, просто на голову не натягнеш. А далі що? Дивіться, існує всього-навсього дві концепції. Концепція, яку відстоює Кучеренко, вона проста. Ми дешево продаємо газ, а різницю вартості, яка виникає, раптом там що, її з державного бюджету перерозподіляють компаніям, якщо в цьому була необхідність. Так було свого часу і не один рік, коли величезні дотації йшли з державного бюджету не людям, а конкретним компаніям. Ну, така система можлива, так було і в Радянському Союзі. Це однакова ціна для всіх. Є інший варіант, напіввваріант. Є дешевий газ для людей, таке було певний час, і дорогий газ для промисловості. Тоді в умовах корупційної країни дешевий газ для людей використовують для підприємств і заробляють на цьому божевільні гроші. Є третій варіант. Це коли є ціна зважена чи ринкова. Вона може бути дорогою, і це не по кишені в дуже великій кількості людей, але треба зробити все для того, щоб ці люди, які не можуть заплатити цю ціну, вони, саме тільки вони, отримували компенсацію. А ті люди, які мають достатньо багато грошей, і в тому числі підприємства, і всі інші, щоб вони платили ту ціну, яка є реальною. Для того, щоб ця ціна була реальною, а не завищеною, для цього є антимонопольний комітет. І коли зараз несподівано держава наша включилась і зробила регульовану ціну, я думаю, що якби антимонопольний комітет спрацював на випередження, то ніхто не зміг би так потужно завищити ціни, як вони були завищені. А вони завищуються в багатьох галузях. І таким чином, якщо б державна структура, антимонопольний комітет з одного боку, субсидії з іншого боку, а от мій колега говорив, що в два рази менше людей тепер отримує субсидії, що всі люди стали набагато багатшими. Ні. Тобто абсолютно зрозуміло, що оці гроші, які повинні бути для компенсації цим людям, вони повинні чітко визначатися, відстежуватися і так далі. Я не вважаю, що, припустимо, ідея зробити так, щоб вся продукція, уявіть собі історію, українська компанія виробляє газ, український селянин виробляє хліб, українська промисловість виробляє щось. Чому держава повинна змушувати цих людей продавати цю продукцію по дешевій ціні в Україні, якщо це приватна компанія? Чому селянин повинен продавати державі хліб по, грубо кажучи, там
тисячі гривень за тонну, якщо він за кордон може продати за дві. Тобто питання в тому, що з одного боку виробники повинні заробляти гроші, це безумовно, тому що виробники – це не просто олігархи, це і люди, які працюють на підприємствах, це багато маленьких підприємств, але держава повинна це регулювати. Це податки, в тому числі ПДВ, це якісь пільгові речі з одного боку, а з іншого боку це можливість людям купити ту чи іншу продукцію. Колись я вам нагадаю, що у нас був соціальний хліб. Чому від соціального хліба відмовились? Та тому, що свиней ним годували, розумієте? Тобто для однієї бабусі це був пільговий дешевий хліб, бо вона його собі купувала. А з іншого боку, приїжджала людина, скуповувала в магазині цей соціальний хліб, весь, його було дешевше годувати свиней, ніж зерно купувати. Тому я за дешеві ціни. Але чому при дешевих цінах розвалився Радянський Союз? Да тому що все в країні повинно бути за тією ціною, за якою є. І якщо у людини, здоровий ринок. Да, якщо у людини не вистачає грошей, це вина держави. Держава винна, що вона не може забезпечити нормальні пенсії людям, вона не може забезпечити роботу цим людям. Держава повинна мати оці резервні гроші, і вона повинна допомагати конкретно тим людям, у яких є такі проблеми. Як на мене, отака модель країни, яка і будувалася в Україні, і юридично вона ніби й продовжується зараз будуватися, крім оцих випадків з, значить, як вона там називається, з регулюванням цін, вона є достатньо правильною, тому що сама така соціалістична система, яка була, вона в нашій країні, ну, призводить просто до того, що ці засоби розкрадаються. Пане Олександре, дякуємо вам. На цьому ми відпускаємо вас, пане Бригнець. Олександр Бригнець, народний депутат 7-го-8-го скликання, був з нами, а доєднується до нас Валерій Івасюк, радник президента України 2009-2010 року. Доєднується до нашої розмови, ми продовжуємо. Пане Георгію, коротка репліка, і в мене питання ще до Дмитра Лінька. Дещо підтримує з того, що сказав пан Олександр. Єдине, що мені здається, що він не дуже вдалий приклад привів з сільськогосподарської продукції, тому що все-таки це, я вважаю, що це питання десь національної безпеки навіть. Тому що якщо ми почнемо дозволяти умовно там продавати, тому що вигідніше десь, ну, нам треба захищати все-таки національну безпеку, тому що продовольчу безпеку нашої країни. Але в цілому я десь до цього, десь, напевно, підштовхую і пана Олексія з повагою до нього і з симпатіями до нього, да, до його як фахівця, до того, що очевидно, що нам, напевно, треба за ринковими цінами в газ той же, да, або електрику продавати тим, хто може, хто має, наприклад, там на одного члена сім'ї більше, чим не знаю, чи мінімалка, наприклад, да? Соціально, тобто адресними дотаціями підтримувати тих, які не можуть собі дозволити, тому що нижча ціна. І я хочу сказати, що оця інформація, я не знаю природу точно, там того, що набагато зменшилася кількість тих, які отримують дотації, але можливо частково це через те, що змінився підхід, тобто тепер на господарство, грубо кажучи, наскільки я знаю, там, да, тобто, тому що може бути таке, що хтось має низьку, ну, та зарплату чи пенсію, але живе в господарстві, де хтось там має доволі високу, да, тобто, і це частково може бути через це, звичайно. Але частково. Ну, стара бабуся, в неї двоє синів прописані, які якщо в Польщі працюють, за них вони нараховується, я не помиляюсь, по 10 тисяч гривень заробітку. Проходьте, будь ласка, пане Валерію, вечір добрий вам. Студії. Пане Сергію, бачив руку. З приводу того, що сказав пан Бригнець, ну, по-перше, бажання людей продати, наприклад, там збіжжя за кордон, воно природнє, але давайте не забувати, що у нас є квоти. І просто так кожна людина за кордон не зможе продати. До прикладу, наприклад, мед ми вибираємо за перших 10 днів року, ми вибираємо повністю всю квоту на мед. І скільки би той селянин не хотів туди продавати, ніхто його там не купить. А з іншими державами у нас, з Білоруссю там і, наприклад, з іншими державами, у нас там війни торгові. Це перша позиція. Друга позиція. Коли ми говоримо про те, що система соціалізму не працює, тому що в нас це розкрадають, так, можливо, проблема не в соціалізмі, а в тому, що розкрадають. Можливо, ось, знаєте, можливо, в цьому проблема. Можливо, проблема в тому, що потрібно, знаєте, відбудовувати якимось чином і як цивілізовані держави скандинавські, чи, наприклад, там той самий Китай, перепрошую, де там соціалізм чи комунізм з людським обличчям. Можливо, в цьому питання. І не потрібно так все огульно з ліберальними ось цими такими тезами починати
прибої. Саме головне, щоб це було по справедливості, тому що в нас по справедливості відбувається так: для великих підприємців, для олігархічного бізнесу, так званого фінансово-промислового бізнесу, все, а для звичайних пересічних тільки одні основні проблеми. Я мав уточнити, що але остання репліка і коротко, але дивіться, тому що потім ми заговоримо, і потім ви сказали про те, що це неправда про кредити, так? 5,7,9. Так, я особисто подавав для того, щоб перевірити. Ми з вами не дали окремо про це спостерігали. Звичайно. Дякую, що не перебили, але дивіться, я вам пропоную вам, як тому що я спочатку хотів одну пропозицію зробити, але тепер я пропоную вам. Я вам дам контакт. Людини, керівника підприємства з округу рідного 203-го Чернівецької області, я навіть назву його Володимир Заводовський, так? І він, я від нього дізнався зворотній зв'язок. Так, він є громадський помічник, але він здійснює діяльність, у нього там багато людей працює, та ще він експортер. І він мені сказав про те, що дякувати там да, діям цим, я отримав доступ може, до кращих. Те, ваш помічник, я вам пропоную. Ні. Ну це ж він я дізнався постфактом від нього. Я вам пропоную, я вам залишу контакт, і ви спробуйте його запитати. Так, я хотів вам відповідати, але оскільки залиште там, пане Матрашу, одне запитання дуже коротко. Дозвольте, і ми вас відпускаємо. Якщо зараз буде голосування за відставку Дениса Шмигаля як прем'єр-міністра, ви натиснете, враховуючи оцінки всього року. Яку кнопку? За, проти чи утримаєтесь? На даний час я не бачу потреби міняти прем'єр-міністра от сьогодні. Тобто нам треба аналізувати. Звісно, що я дослухаюся і до колег за різними сферами, тому що я, в принципі, як представник комітету молоді і спорту, мав би оцінювати саме в цій частині і говорити колегам, що от по нашій частині є там такі проблеми, мені було принципово почути це від вас, представника Слуги народу. Дякуємо вам, відпускаємо. Георгій Мазурашу, народний депутат фракції Слуги народу, був разом з нами. Доєднемо Олега Пастернака, політтехнолога. І в тебе ще є запитання? Так, пан Дмитре, хотів би просто уточнити і поставити питання. Ви от зазначали про один фланг енергетики України, про пана Геруса, про Коломойськ. Аби от треба їхні апетити, їхні лобістські поправки і ту ж закупівлю електроенергії з Росії припиняти. З іншого боку, ну певно ж, держава також має вгамувати апетити іншого енергетичного флангу, імперії Рената Ахметова, бо ну, ми бачимо низку власне лобістських рішень, які були просунуті ну, за останні 5-6 років, його імперія зростає. Як вам здається, тут може дійсно і АМКУ має працювати ефективніше, і НКРЕ? ЄКП? Безумовно. Я за те, щоб взагалі таке ЄКП, яке було спочатку неконституційно створено Порошенком, потім його нібито узаконили діяльність, але врешті-решт вся його діяльність є абсолютно неконструктивною. Потрібно розганяти це НКРЕКП. Воно дійсно лобіює інтереси олігархів. І олігархи знайшли дорогу і протоптали там дуже серйозну стежку в офіс президента. І вони носять всі тоді необхідні рішення. Вони ставлять своїх міністрів. Один поставив свого міністра, потім через півроку поміняли на іншого. І в нас змінюються міністри олігархів. Спочатку такого олігарха, потім такого. Спочатку Коломойського, потім Ахметова. А потім вони помінялися місцями. А в результаті українці за все це платять своїми грошима. І якщо ми говоримо про енергетику і уряд Шмигаля, то мені здається, що ось за цей рік це один з найбільших провалів уряду, що вони абсолютний хаос в цій сфері завели, що вони знищили. Якщо ми побачимо секторально, да, атомна енергетика, бардак, знищення енергоатом сьогодні збиткове підприємство. Зелена енергетика. Да, там були проблеми з тарифами і так далі, завищені. Впорядкуйте, зробіть нормально, але не знищуйте. Знищують сьогодні. Теплова енергетика так само знищується і заміни немає. Сьогодні ми знову вимушені імпортувати російське вугілля. Теплова енергетика, ну, ставками з Росії, ви про це? Вугільна. Ні, вугільна. Ну, да, власне, на державні ТЕЦи, говорять про те, що ну ДТЕК власне не виконує контракти, не постачає вугілля, вони спалюють газ і власне що хто має це все нести відповідальність? Олігархів є ясно, їхня функція наживатися. Все, що ми не можемо до них апелювати? До влади яка ми апелюємо. Прекрасна робота. До влади, наведіть порядок. Не дайте при цьому знищити підприємства. Я те саме казав про уранові шахти. Ну, ми кожного місяця повертаємося до того, що вони зникають. Їх уряд каже, давайте закривати. Це
не вигідно країні. Ну, уявляєте, як, яка позиція державника може сказати, що закривати наші шахти? Я вважаю, що це не державники, а це злочинці, державні зрадники. Я такі оцінки. Так, на цьому три крапки. Гостям, які до нас прийшли, ми говоримо сьогодні про рік роботи уряду, але ось через контекст різних тем, і давайте перейдемо до теми вакцинації і боротьби з ковідом. Так, найбільш, мабуть, такої гучної і важливої. Популяризація власним прикладом триває. Після всеукраїнського флешмобу у Фейсбукові, в якому медики щепилися і розвінчали фейки про сироватку, до справи взялися і лікарі однієї зі столичних приватних клінік. Що кажуть про препарат, давайте послухаємо. Ця вакцина виробляється на виробництві, яке виробляє 60% всіх вакцин у світі. Тобто, ну, якщо 60% світу довіряє цьому виробнику, чому ми не маємо довіряти? По-друге, це одна з двох типів вакцин, найбільш ефективних, які на сьогодні вже мають достатній досвід застосування в світі. Це векторна вакцина, так, яка Оксфордського університету, яка розроблена і випускається під контролем, скажімо, тих, хто їх розробив. Ну, тому немає ніяких питань до цієї вакцини. І тим часом COVID-19 не відступає. Нині маємо третю хвилю пандемії. Про це підтвердив, власне, і прем'єр Денис Шмигаль, тож і припускає нового локдауну. Нині ж, каже, є адаптивний карантин, а найжорсткіший – на Івано-Франківщині, Житомирщині та Буковині. На підході – може бути Вінниччина, Тернопілля та Закарпаття. Там нині помаранчевий рівень. І додає, до жорстких обмежень не хотів би повертатися, бо люди і бізнес, цитую, вже й так виснажені. А от міністр Степанов, за словами Шмигаля, хороший антикризовий менеджер. Його від відставки, мовляв, ніхто не рятує. Згадав Шмигаль і про вакцинування. Цьогоріч, каже, щеплять 10 мільйонів українців, хоча угод про вакцини є лише для 4,5. Інші сподіваються укласти в майбутньому. Готовий до сироватки і сам, коли дійде до нього черга. В електронному записові нині понад 100 тисяч охочих українців зробити щеплення. Якщо люди першого етапу в тому або іншому пункті призначення провакцинувались, лишаються якісь залишкові дози, значить треба залучати людей з другого етапу вакцинації, з третього етапу вакцинації. Власне, портал електронної вакцинації дозволить цим процесом управляти і запрошувати людей довакциновуватися, щоб не було ось цього надлишку, який буде утилізовуватись. Пане Валерію, безумовно, перше запитання до вас. Я пригадую прес-конференцію, коли президенту Зеленському був рік. Пам'ятаєте, так, цю фразу, коли він сказав, що ми з прем'єром Шмигалем майстри чи кандидати в майстри спорту по боротьби з ковідом. Рік, як очолює цей уряд Денис Шмигаль, ну і фактично рік, як ми боремося з ковідом-19. Яку оцінку в цій боротьбі можете поставити ви? Ми маємо дуже багато, на жаль, тих, хто помер і загинув цієї недуги. Чи має це нам сигналізувати про те, що щось ми не так робимо, можливо? Ну, а шкода, що пішов депутат Верховної Ради від зеленої більшості. Ви в нього запитали, чи треба відправляти в відставку Степанова, уряд, Шмигаля. Його відповідь була, що він буде визначатися, на яку кнопку він так і не сказав, не тисне. Поки не бачить, каже, стосовно цього відставка, є хороший анекдот. Іде охоронець в публічний дім на чергування і бачить, що виносять старі меблі і заносять нові меблі. Бо, бачите, хазяєва побачила, що впали прибутки. Він каже, що ви робите? Меблі міняємо. Він каже, для того, щоб піднялись прибутки, треба не меблі міняти, а баришень. Отже, стосовно вашого запитання, мені дуже шкода, що лікарі долучаються до брехні. Починаючи від самого міністра, закінчуючи тим колегою, який пішов був у вас в записі в ефірі. До речі, це підводці. Там, тим більше. Отже, виступ міністра сьогодні на Верховній Раді. Вчергове, даруйте на слові, Верховна Рада профукала міністра для того, щоб роздягнути оту полуду, оту брехню, отой пафосний демагогічний наліт, і докопатися до істини. Що, навіть Євросолідарність не докопалася? Отже, ні, ви знаєте, ні. Я вам скажу, що мене обурило запитання Федини. Вона з такою хіханьками, з хаханьками запитала про речі, яких ви правильно говорите, які впливають і від яких залежить життя і здоров'я людей.
Отже, тепер по суті. Виступ Степанова був, по-перше, хамський, бо він до депутатів, які голосували або не голосували за нього, але в цілому Верховна Рада призначила його на цю посаду. Це не личить міністрові так себе поводити. По-друге, він був дійсно демагогічний, але найголовніше брехливий. Отже, яку вакцину привіз Степанов? Ми не знаємо через те, що є наказ міністра від 19 числа, де засекречена будь-яка інформація про саму вакцину виробника, посередника. Так, Ковішил, як це не знаємо? Ковішил, Crown Agents. Давайте я буду говорити, добре? Так, тільки, давайте після, мало давайте я буду говорити. Ні, якщо мало часу, я піду. А Ковішил? Я до вас зірвався з іншого ефіру. Ми дуже раді вам. Пане Валерію, ми вдячні вам, але ж тут дискусія. Ну, ми ж пропонуємо отже, дискутувати. Слухай. Отже, всі вакцини в світі поділяються на дві групи. Референтні, тобто первинні. Не бренди і генерики, як ліки, а референтні, первинні і біосимуляри. В перекладі це повтори або подібні. Рівність подібності первинні вакцини визначається дослідженнями порівняння безпеки і якості. Цих порівнянь не було зроблено. Саме тому ця вакцина завезена в Україну в порушення міжнародного і національного права. Що мається на увазі? Є таке поняття, як реєстрація будь-якого медичного препарату або вакцини по системі GMP. Що це таке? Це система, яка визначає безпечність і якість виробництва, не продукту, а виробництва. Як це здійснюється? Держава закуповує у якоїсь фірми продукт. Цей продукт зробили і поставили на склад. Складу через сліпу вибірку вибирають матеріал і досліджують його на предмет схожості і рівень схожості з першим препаратом, який був випущений. Наприклад, копійка «Жигулі». Один до одного, що? З набережних Челнів – «Фіат». Все решта після копійки було консервні банки. Хоча «Фіат» зробив, дав ліцензію та ще й завод побудував. Отже, людина, чи вірніше компанія, яка надала ліцензію, не несе жодної відповідальності за те, як ця ліцензія в виробництві продукує цей препарат. Це друге. Третє. Отже, в Україні реєстрації по системі GMP національного немає. Ця вакцина, яку привіз Степанов, немає реєстрації по системі GMP в Європейському Союзі. Говорять, що закупила Британія і Канада. І це правда. Але вони зареєстрували по GMP свою партію, не українську партію, а свою партію. Я погоджуюсь вакцинуватися Ковішилдом, який закупили в Британії. Це наступне. Далі. Питання полягає у тому, що національне законодавство передбачає державні закупівлі, а це були державні закупівлі, за тендером чи поза тендером обов'язково здійснювати через систему ProZorro. Не може бути закритою інформації. Тим більше, коли це стосується медичних препаратів, підвищеного ризику для життя і здоров'я. Ні! Там буде кримінальна. Повторюю, ні! Згідно цивільного права, згідно теорії права і держави. Як сказала велика Маргарет Тетчер, держава не має власних грошей. Це людські гроші. Єдиний виняток стосовно державних закупівель, коли це стосується національної безпеки, і цього продукту до нього має доступ людина, яка має доступ до державної таємниці. Почули, але всі люди мають доступ до державної таємниці. Отже, таким чином. Перше, це не є AstraZeneca. Це є, як він називається? Ковішил. Це по-перше. По-друге, якість цієї вакцини, безпечність цієї вакцини утаємничена урядом. Постає питання, чому? Відповідь така. Вони кажуть виробником. Кажуть виробником утаємничено. Значить, ще раз. Утаємничена посередником, який Зеленському дали цей матеріал. На Crown Agency. Що таке Crown Agency? З 15-го року закупівлі
Квіташвілі і Супрун здійснювалися через міжнародну організацію або ЮНІСЕФ, або Кров Енджиці. З 15-го року гроші держави 15-й, 16-й, 17-й, 18-й, 19-й рік лежать на депозитах в банки Кров Енджиці. В валюті постає питання. Не закупили препарати на лікування гепатиту Б, гепатиту С і онкозахворювань. Так, що, гроші просто лежать? Ні. Вони завжди в банку працюють на контрсокові кредити. Хто має з цього маржу? Хто? У мене великий знак запитання. Тоді так. Про прем'єру почули. Михайло Загрійчук, екс-заступник міністра охорони здоров'я 19-20 років з нами на зв'язку. І паралельно Ольга Кобевко, лікарка-інфекціоністка Чернівецької обласної лікарні. Панове, ми вас доєднуємо також до нашої розмови. Дякуємо, що ви разом з нами. Пані Олю, до вас перше запитання. Я знаю, що ви поспішаєте, нам треба скоро вас відпустити. Зокрема, хочеться знати, про що зараз говорять медики, наскільки вони активно готові щеплюватися цією вакциною, і що будемо робити з тими надлишками, які залишаються після вакцинування? Як насправді воно відбувається на місцях сьогодні? Ну, я вже щепилася, і там такий гарний чоловік статний з сивим волоссям розказує, наскільки це погано і тому подібне. То я молода дівчина, яка була волонтером АТО, працювала на фронті в госпіталях і зараз працює на передовій червоної зони. Ризикнула таки ж своїм життям і здоров'ям заради того, щоб українці побачили, чи зможуть вони вакцинуватися цією вакциною надподалі чи ні. Зараз у мене все добре, я вакцинована рівно тиждень тому, жодних проявів абсолютно немає, була незначна температура. Я розумію, що це за крок, я йшла на нього свідомо. І дуже шкода, що дуже багато таких речей, які говорять зараз і у вас в студії, розганяють далі по Україні. Чому? Перше. Завод, який випускає цю вакцину, до речі, ні жодна поважаюча себе фірма, наприклад, як Оксфорд, AstraZeneca, вони собі не дозволять, щоб їхнім ім'ям прикривалися і випускали якусь іншу річ. І якщо це говориться за ліцензію, і вона підтверджена саме AstraZeneca, то вона і буде такою, як підтверджує AstraZeneca, тому що вони втрачають свій авторитет. Це логічно, це нормально. Друге, цей завод, який випускав для нас вакцину, саме індійську, тут треба говорити перше, чому ми на такому рівні низькому економічному, що нас віднесли до тих країн, які отримують вакцину саме, ну, як називається, ніби для третього світу. Але вона не є, я вивчала і всі, тому що має другу світу інженера-біотехнолога, і вивчала абсолютно усі вакцини по структурі і по дії на більш молекулярному навіть рівні, правда, без апаратури. Але і для себе я би вибрала саме векторну вакцину такого типу, як AstraZeneca або Covishield. Пані Олю, чи наслідують ваш приклад ваші колеги? От якщо коротко... випускається ця вакцина, вибачте, я закінчу. Із цього заводу, якого випускається ця вакцина, більшість наших дітей отримують інші вакцинації. Тому я не думаю, що щось страшне станеться зі мною, але я ризикнула таки своїм життям і здоров'ям, не проживши ще навіть свого життя, більше навіть, ніж той пан, який має таку гарну сей. Пані Олю, і президент і міністр ризикнули також. Я повинен вам сказати, 14-15 рік я проїхав весь периметр АТО. За проханням Петра Олексійовича Порошенка я забезпечив етапи евакуації. Це перше. Друге. Саме я зробив так, що 15 мільйонів доз амнопону замість трамадолу, який не знеболював і не профілактував шок, зробив я. Через те, давайте будемо, так мовити, щирі. Пане, ви ще тоді там не були. Це по-перше. По-друге. Якщо... Ні, чекайте. Це дуже важливо. Цю баришню... Давайте тільки баришню... У мене до неї одне запитання. Якщо немає доказової бази про якість, повторю, української партії, яку закупила Україна, не Британія, не Канада, української партії, що вона закупила. Отже, якщо президент, роздягнувшись, дав свою праву руку, плече вколоти цю вакцину і сказав, я себе почуваю добре. Це означає, що це хороша вакцина? А якщо б він помер, це б означало, що це погана вакцина? Отже, тоді, коли суб'єктивізується якість вакцини на
Я стартове слово у неї, я ризикнула. Не можна ризикувати. Тоді, коли є відкрита інформація, що це дійсно давайте є подібність 100% інформації згідно наказу пані міністра, Олю. Немає. Ця інформація дякую. Закрита. Почули. Пані Олю, прошу, слово вам. Я навіть не маю що сказати. Так, я дійсно дивіться, я би не хотіла, щоб ми зараз вводили в ці перепалки. Це зараз база. Почуйте нас, будь ласка. Людям зараз важливо зрозуміти, як лікарі оцінюють сьогодні. Треба, пан Валерію, ну дозвольте сказати. Давайте пані Олю, хочеться зрозуміти, як лікарі сьогодні оцінюють взагалі процес проведення щеплень і вкрай негативно. Сказав пан Валерій Масюк, що говорить на Чернівеччині? У вас дуже багато хворих сьогодні. І яка насправді ситуація от, і настрої в лікарів? Ну, у нас трошки погана була логістика на початку вакцинації минулого тижня. З четверга ми отримали перші вакцини. Дуже погана логістика саме куратором вакцинації в області. Дуже, тому що вона не зацікавлена в цьому, ніякої інформаційної роботи не ведеться абсолютно. Окрім того, в перший же день у нас було утилізовано 6 доз вакцин. Це ми перші в Україні, коли така велика кількість дозувань доз була викинута. Крім мене вакцинували вже на наступний день. Тобто таких людей, як я, які хотіли вакцинуватися, чомусь не вакцинували в той день, а викинули і утилізували ті дози вакцини. Окрім того, немає абсолютно ніякої роботи пропагандистської або навіть після вакцинальної за нами ніхто не слідкує. Ми самі створили собі групу в інтернеті, в вайбері, самі пишемо свої ознаки, там у кого які прояви проявляються, один одному допомагаємо, підтримуємо морально. Ну це дуже такі от речі, які не повинні бути. І на сьогоднішній день дуже багато є не медиків, які готові вакцинуватися. Капелани, волонтери, актори, митці, вони. Декотрі з них мені пояснюють це все тим, що вони, не будучи не медиками, не могли вступити в боротьбу з коронавірусом. І вони готові стати тим ланцюг створення колективного імунітету і вакцинуватися для того, щоб допомогти нам побороти коронавірус. Пані Олі, такі почули вас і вас відпускаємо. Дякуємо. Дякуємо вам. Можу відключатися, я вибачаю. Да, ми відпускаємо вас, лікарка-інфекціоністка Чернівецької обласної лікарні. Так, давайте Михайла Загальчука. І пану Пастернаку. Доєднаємо, так. Бачите, яка в нас палка дискусія. Пане Михайле, от маємо нині такі темпи, достатньо невтішні вакцинування. Хтось з колег підрахував, що якщо цими темпами буде продовжувати держава вакцинувати наших співгромадян, то повністю населення провакцинують років за 110-120. Чи вірите ви і чи є підстави сподіватися, що дійсно, як говорив сьогодні у Верховній Раді прем'єр-міністр, будуть нарощувати ці темпи? По-перше, всім доброго вечора. Знаєте, я так з подивом неприємним слухав дискусію пана Івасюка. Я от півгодини тому вийшов з операційної, моя команда ще завершує операцію, пацієнтці, яка 3 місяці тому перенесла ковід. І ми змушені були відтермінувати операцію саме через ковід. А вчора ми оперували пацієнтку, яка 2 місяці тому перенесла ковід, і ми відтермінували операцію через злоякісне захворювання кишківника і ледь не допустили до непрохідності. Саме через те, що ковід, він ускладнює будь-який лікувальний процес. І я як лікар і мої колеги, ми надзвичайно чекали вакцинації, тому що ми розуміємо, що це на сьогодні єдиний шлях, як набути колективний імунітет. Пан Івасюк, він теж не проти вакцинації. Він говорить, що треба. В нього претензії до вакцини конкретно. З вашого дозволу. Прошу, так, при всій повазі, прошу. І ми маємо бути реалістами. Стан вакцинації і вакцина, яку завезли до нас в країну, і та черга, яка дійшла до України, вона свідчить про стан і про місце нашої держави в світі, тому що перші вакцини і найякісніші вакцини отримали США, Великобританія, Німеччина і так далі. Але це ж не значить, що ми не маємо вакцинуватися. Нам, врешті-решт, вакцину завезли. Наші лікарі, наші пацієнти, я особисто, ми почали вакцинуватися. І не потрібно кожному, в тому числі і в студії вас, філософію розводити, правильна це вакцина, неправильна. Повірте мені,
в нашій країні наскільки величезна бюрократія, що поки вакцини... Ну, послухайте, але ж люди мають теж об'єктивно розуміти і чути від фахівців і експертів ну, різні думки для того, аби визначитись для себе, готові вони вакцинуватися цією вакциною чи ні. Ну, тобто, якщо ми не будемо, як у нас, на жаль, завис ним зв'язок, відновився, але я просто вважаю, що якщо ми будемо приховувати і всі в один голос сказати, що та абсолютно нормальна і правильна вакцина, може це теж не дуже одна правильно? Відкрити інформацію. Дайте доступ людям до інформації. Ні, послухайте. Якщо вакцина дійшла до етапу, коли вона дозволена, в тому числі і МОЗом, до масової вакцинації, ну не потрібно спекулювати, розказувати, вона якась погана, непогана. Просто давайте кожен буде займатися своєю справою. Це справа лікарів, інфекціоністів, епідеміологів. Тому що пан Загрічук, він не в рівних з нами умовах, бо він скайпом. Давайте послухаємо, колеги. Людина буде розказувати, як правильно оперувати, як правильно літаком керувати. Ну скільки може бути експертів? Дивіться, я чогось не бачу таких дискусій. Да, в Британії, яку ми ставимо приклад, в Ізраїлі, взяли і вакцинуються. Крапка. Якщо би кожен з вас побачив, як помирають люди в реанімації від ковіду, то повірте мені, в жодного політика не було б жодних філософій. Колега, коли я ти не бачиш, політик, як молода людина помирає від ковіду, і ти нічого зробити не можеш. Я бачив, тому давайте ці дискусії переносити в Верховну Раду про закон, а медицину залишіть, будь ласка, лікарям. Ну просто вже реально. Пане Михайло, почули, ми вас відпускаємо, пане Михайло. Дякую, що доєдналися. Ми завжди дякуємо вам за вашу думку. Михайло Загрічук, як заступник міністра охорони здоров'я 19-20 років, був з нами. Так, прошу, пане Олеже. Ну, шановні колеги, шановні лікарі, дивіться, по-перше, ми перетворюємо фахову дискусію, там, де місце дійсно спеціалістам, в з'ясуванні обставин, які, можливо, будуть вартувати життю українського народу. Щоправда, тут було зауваження, це якесь середньовіччя. Ну, вибачте, ми живемо вже майже декілька десятиліть в цьому середньовіччі. І лише ця тема вакцинації вперше нам показала, що наскільки серйозною є недовіра до влади, яка зараз перетрансформовується в недовіру до лікарів. Ну, я би обмежився зараз від звинувачень огульних всіх лікарів. При всій повазі, пан Валерій, не потрібно зараз кидатися словами в тих, хто на передовій. Так само, як в 2014 році, коли кричали, хто там здає Дебальцево, і ну, розумні люди намагались якось тримати своє слово. Слухай, за... Слухай, що я сказав неправильно? Ні, я не кажу, що ви неправильно. Ви як лікар і фахівець маєте право на свою думку. Але це корінь, не думка, це знання. Але корінь проблеми вакцинації не в тому, що є от один лікар, який каже, що треба, і є інший лікар, який каже, що давайте відкриємо дані, бо є острах. Корінь проблеми, що влада програла цю медійну війну таким, як ви. Ви виграли цю війну. Хоча в нашому випадку краще б, щоб виграла влада. Натурально. Ось, да. І вона прогавила, вона мала класна б відкрити ці дані, вона мала б зробити ціну публічною, але вона цього не зробила. Я ваших слів навести цитату головного інфекціоніста Сполучених Штатів, який, до речі, весь час стоїть біля Трампа. І він був обурений політикою Трампа стосовно епідемії, масочного режиму і так далі, тестування. Його фраза така: досягнення колективного світового імунітету та результативність вакцинації в світі, я думаю, що програє через те, що є велика недовіра до влади. Я продовжу вашу думку. Коли Офіс Президента клали соціологічні дослідження в грудні місяці, коли попередньо планували вакцинацію, там була цифра десь до 50, правда. Зараз вже 86, якщо я не помиляюсь. 53. Ну, останній там... 53. Повищив до 90%. Там, да, там серйозні є тиски. Бачу. Тобто, фактично, ні президент, ні там уряд, фактично нічого в іміджі не втрачають, коли буде розуміння того, що, в принципі, завалена тема вакцинації. Для влади ризика немає, ризик єдиний для населення. І це добре, коли зараз, там, вчора на ефірі одному каналі зірки прививалися. Це велика річ, оскільки вже громадськість бере
ініціативу, щоб якось донести до суспільства, журналісти беруть ініціативу, бо розуміють, що влада втратила цей шанс. Можна колеги, давайте та по репліці ліньку і годну, ми рухомось до іншої теми. Те, що зараз намагаються там шоу-бізнесом, акторами замінити цю довіру, поставивши їх на першу фазу. А ви сумніваєтесь в їх щирості? Мені це нагадує Санжари в минулому році, коли Зеленський геніальну ідею, коли провалив цю операцію з Санжарами, дай, це була ганьба всесвітня, посадив туди міністра охорони здоров'я на карантин. Ну, от, нормальна була ідея в обсервацію. Оце мені нагадує зараз. Можливо, медично, я не експерт, можливо, там мені все медично, нормально і все гарно. Але довіра втрачена, процес. Можливо, знову ж таки, через банальну корупцію на цьому. А якщо на цьому є корупція, і нам заховали цю ціну через банальну, як завжди у нас в країні, бажання там вкрасти. Я вам відкрию, то, я це, вам відкрию це руйнує всі медичні позитиви цієї вакцини. Так, якщо... Я готовий вакцинуватися, я зареєструвався в системі Дія. Так. І в мене теж питання. Я розумію, я молодий, я можу почекати, але який в мене номер, якщо це ця черга, коли хоча б приблизно і чим мене будуть вакцинувати? Тому що я своїх батьків мовляю зараз, які нормальні, адекватні люди, не вірять в конспірологію. Я з ними спілкуюся щодня. Але вони кажуть, ми не будемо цією вакциною, і мені зараз треба їм пояснити, почули, що все окей, треба вакцинувати. Є один елемент брехні. Дивіться, Степанов і президент провакцинувалися, перехворівши хворобою. У лікарів, от інфекціоністів, Голубовська до мене дзвонить, Ольга Анатоліївна, яка, ну, відома інфекціоністка, так. Вона дзвонить, каже, Валера, як можна віддиференціонувати, відсепарувати імунітет, який виник після хвороби, від імунітету, який може виникнути від цієї ковішел. Це що є? Це камуфляж. Для того, щоб вакцинувати людей, які перехворіли, має бути зроблено то, чого не зроблено. Це система передтестового тестування, передвакцинного тестування і фана-антитіла. Якщо у людини є антитіла, напружений імунітет, по-перше, його не треба вакцинувати, а по-друге, це ще й небезпечно, бо це напруження на імунну систему. І таким чином ми, з одного боку, заощаджимо вакцини, а з другого, не зробимо шкоди. І цього не зроблено. При всій важливості цього розуміння, ми маємо зрозуміти, що уявімо собі, іншого зараз президента. Ну, наприклад, Петра Олексійовича. От я вам чесно скажу, було б те саме. Уявіть собі зараз Віктора Федоровича Януковича в 2021 році. Було б ще гірше. Ще б гірше. Оскільки у нас взагалі не було б західного і можливості. Зараз би всі прививалися супутником 5, де доволі складна ситуація з тим супутником в самій російській федерації. І тепер найцікавіше. Російська Федерація, населення, категорично не сприймає навіть свою же вакцину. То про що ми кажемо? То ми клеїмо бірку, що це Зеленський винуватий? Ні, це неправда. Винувата певна інерція процесів, яка була в медичній системі. Ви, до речі, правильно згадали. І про Супрун, і про Скалецьку, і до Супрун, і Квіташвілі. Оце правильне було зауваження. Ось з цього треба починати. Давайте призму роботи уряду за цей рік. Коротенько просто дуже скажу, через крізь призму дійсно. От поки нам, знаєте, закрили повністю інформацію про вартість, про якість, про дійсно хто посередник, які посередники, і взагалі що? Тощо. Нам закрили все, я вам зачитую 25.08.2020 року. Україна підписала меморандум про взаєморозуміння між Україною як позичальником та Європейським Союзом як кредитором макрофінансової допомоги на 1,2 мільярда євро. В рамках цієї макрофінансової допомоги приїздив буквально кілька днів тому товариш з Європейського Союзу, так? І якщо ми подивимося на цей меморандум, питання ковіду, вартості, міністерство і всі-всі-всі, ось всі ці витікаючі речі, їм ми звітуємо. Так, дивіться, у мене яке запитання. Їм ми звітуємо, а українському народу ми не говоримо правду. Про Crown Agency окрема тема. Ну, давайте ж будемо говорити правду, що це компанія, котра займалася управлінням колоніями, зокрема, колоніями Британії в Індії і в інших державах. Це організація, яка створена в Великій Британії. Ми маємо велику історію співпраці з цією компанією. 5 років ми з нею працюємо нібито офіційно, а до цього часу вони в Україні знаходяться вже 17 років. І ми маємо приклади, коли Crown Agency і пан Тодоров з цього прикладу мав конфлікт з попередницею, ну, з панянкою з американського
американським громадянством, з приводу там закупівлі, здається, по серцево-судинним. Да. Тобто ми маємо практику. Більше того, ми маємо практику закупівлі через них, коли ми виділяли кошти і нам не надходили ліки. Що а ще гроші депонувалися в банку? Почули, колеги, є дзвіночок глядача. Вечір добрий вам. Як вас звати? Звідки ви? Добрий вечір. Мене звати Сергій Петрович. Я із Слухаємо Києва. Вас. Слухаємо вас. Мені ось що цікаво. Мені 69 років. Я маю неприємну хворобу. Вже 10 років майже. До речі, живу на ліках, які не держава дає. Я онкохворий, але за цих 10 років від держави не отримав нічого. Взагалі нічого, ні на копійку. Але в мене цікаво, що я 10 років прожив на тому, що офіційна медицина в нас не признає, до речі, на добавки одні. Так от, мене цікаво, що чим хрін солодші редьки? От ми не знаємо про цю вакцину, яку завезли з Індії. Взагалі нічого. От, ми не хочемо вакцинуватись супутником. А чим це і лучше? Хто про що каже і хто про що знає? Дякую. Сергію Петровичу, з ваших слів я розумію, що ви не готові вакцинуватися ковішелдом. Я дуже хочу, вакцинуватися. Розумієте? Але я не впевнений, що коли я вколюсь цією вакциною, я своїм порушеним імунітетом не гавкнусь на другий день. Розумієте? Дякую. Пане Валерію, прошу, спасибо за дзвіночок. Здоров'я вам. Я попробую коротко відповісти. Отже, вакцинація – це цілий комплекс міроприємств, на кінці яких стоїть ампула з вакциною. Отже, є цілий ряд постчорнобильського фактору, фактору онкології і так далі, де імунна система дискредитована. Для того, щоб людину підвести до ампули з вакциною, треба провести, скажімо так, паспортизацію. Скринінг такий, далі. Треба провести паспортизацію імунної системи громадян по категоріям, які в першу чергу, які в другу чергу, в третю і так далі. Цього не зроблено. І оця баришня рожеволоса, вона правильно говорила, що адміністрація виливають в унітаз ці вакцини і так далі, і так далі. Тобто не проведена передвакцинальна необхідна робота. Перше. Друге. Те, що ви сказали, дуже правильно по медицині. У нас впродовж останніх 20 років, і ми це знаємо, через ФСБ велась антивакцинальна кампанія стосовно туберкульозу. Через ФСБ? Так, це саме правда, так. Це так звані пацієнтські організації у Шустера. От я був свідком, я не міг це витримати. Стосовно провал вакцинації по кору. В Росії по зараз іншим інфекціям, які є керовані, у яких у нас був колективний імунітет. У нас зруйнований колективний імунітет через відразу людей до вакцинації, бо була така кампанія. От ми підійшли до коронавірусної інфекції. Люди, в принципі, не довіряють вакцинації як такій, бо їх готували до цього. Якщо це так, що має зробити держава? Держава, по-перше, будь-яка інформація має бути відкрита. По-друге, Україна знаходиться в стані такому, як, можливо, мало яких країн в світі. І справа не в тому, що вона бідна, що дезорганізована система охорони здоров'я. У нас війна. Тому для нас треба закуповувати не найгірше, а найкраще. Більше того, що безкоштовно по системам, чи Польща, чи та ж сама Канада, нам дають, але ставлять запитання, чи не зробить ваша держава з вакциною те, що вони зробили з ПЛР-тестуванням. Коли у нас замість 100 тисяч, згідно постанови Кабміну, проводиться кілька десятків тисяч, і вони говорять, у вас епідемія латентна, прихована, ми не знаємо скільки. Якщо не знаємо скільки, а де подінеться ця вакцина? А чи не попаде в комерцію, як ПЛР-тести? А може попаде. Почули вас. Знову ж таки, я, так як наша програма присвячена року боротьби з урядом. Оговорилася, року роботи.
уряду. Я хочу додати інформацію, ще поговорити про те, як співпрацюють чи не співпрацюють з різними фінансово-олігархічними групами. Отже, санкції через причетність до значної корупції. Український олігарх Ігор Коломойський потрапив під обмеження Сполучених Штатів Америки. До того ж, не сам, а зі членами своєї родини. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, передає посольство штатів в Україні. У Вашингтоні вважають, що Коломойський, коли очолював Дніпропетрівщину від 2014-го впродовж року, був причетний до корупційних дій і впливав на владу для особистого зиску. Водночас додав, що дії Коломойського – це серйозна загроза для майбутнього України. На Банковій відреагували на дії Вашингтону, на Фейсбук-сторінці Офісу президента подякували Штатам за таку допомогу у подоланні олігархізації. В Україні ж проти олігархів бореться президент Володимир Зеленський, так вважає речниця глави держави Юлія Мендель. У своїй статті для Атлантичної ради вона запевнила, глава держави має намір завершити 30-річне панування великих бізнесівців, що занурило країну в корупцію та бідність. Як приклад навела повернення державного регулювання цін на енергоринкові, це удар по Дмитру Фірташу, зокрема. Ну і згадала про запровадження санкцій проти народних депутатів Тараса Козака та Віктора Медведчука, а також затримання чільного менеджера Приватбанку. Мендель нагадала, бізнесівці Ігор Коломойський і Геннадій Боголюбов змагаються з державою в кількох юрисдикціях. Речниця президента додала, попередні українські лідери багато говорили про деолігархізацію, а Зеленський взяв і робить. Діє. Отже, давайте про це поговоримо. Та, пане Олеже, ну, це вже деолігархізація розпочалась. Це було в програмі президента. Він багато про це говорив, що будучи кандидатом, але наскільки він сьогодні рівновіддалений від всіх олігархів для того, аби реально про цей процес почати? Насправді, це не було фішкою програми президента. І фактично, певні два роки було сподівання, навіть особисто у мене, якщо чесно, більш-менш спостерігаючи за цими подіями, була іноді така прикрість, коли ти дивишся на президента і розумієш, що ти повторюєш кроки попередників. Ти змушений бути інтегрований в цей кланово-олігархічний компроміс, який завжди є дамоковим мечем над українською політикою і, власне, українським народом. І ось інтерв'ю, січневе інтерв'ю американським виданням, де президент робить акцент на тому, що будуть певні кроки, анонсує. До речі, це в січні. Майже більшість журналістів на це не звертає це увагу. Це HBO, так? Так, в тому числі. І потім він повторить це в іншому, ще одному інтерв'ю. Але вже увага буде з іншої точки зору. Справа в тому, що концепт деолігархізації, його активно намагалась використовувати Юлія Володимирівна Тимошенко, ще в свої, і Петро Олексійович Порошенко повторював іноді, що де й сподівання, до речі, на обрання Петра Порошенка також були. Ось буде в нас президент олігарх, який подвине інших, посуне інших олігархів. Це, до речі, було одне з таких очікувань українського суспільства, крім там остраху війни. І ось приходить молода людина, яка вважається тінню Коломойського через певну медійну машину каналів, які сформували тільки таку тоді думку. Про це говорили. І після цього починаються дії, які свідчать, що не зовсім він і тінь Коломойського, а навпаки. Там ситуація по певним підприємствам. Банківський закон. Не такий, да, антибанківський закон, плюс не ту кількість фракцій, яку хоч мріяв Ігор Валерійович мати собі під боком. Та й Дубінський вже не авторитет, як би бачите, навіть ніхто про нього не згадує. Що ж відбулося? Що ж такого сталося? Правда в тому, що президента на початку 2021 року був покладений план повної зміни іміджу через фактично ставку на масштабні інноваційні суспільні проекти. Після вдалого старту великого будівництва, яка вважається найуспішнішим проектом президента, принаймні результатом, не тільки в офісі, за оцінкою і соціологів, і за оцінкою експертів, до речі. Власне, тих, хто спеціалізується на інфраструктурі. Ну, давайте дивимося цифрами. 4 тисячі кілометрів доріг, ремонт і будівництво державного. Давайте про олігархів. Я зараз покажу, чекайте, я зараз покажу, як воно пов'язано. Велике будівництво, далі цифровізація країни. Поступово просувається. Там всі сміються, щось там не так цифрова трансформація йде. Президент-інноватор. Господи, да ради Бога.
певні дії вже йдуть. Третій проект – судова реформа. Вони засвідчені. І зараз четвертий – деолігархізація. Справа в тому, що велике будівництво та інші проекти довели, що президент спроможний впливати на суспільно-політичну і економічну політику без компромісу з олігархами. Це була перша обкатана спроба самоідентифікації президента як політичної фігури, а не як ставленика чи рефері. Порошенко був рефері між олігархами. Янукович був ставленником олігархів. І тут, певно, Зеленський намагається повернутися до реноме Кучми, але значно оновленому вигляді. Цікаві слова, пане Олеже, про Порошенка рефері. Ми ще до цієї теми повернемось. Є дзвіночок глядача. А давайте послухаємо. Вечір добрий вам. Як вас звати? Звідки ви? Добрий вечір. Вітаємо, як вас звати? Мене звати Василь, я з Івано-Франківська. Я тільки щойно чув вашого експерта, хочу сказати, як деолігархізація на Франківщині проходить. У нас жорсткий карантин. От заходять вчора, послевчора мітинги проходять нових підприємств, яких всіх закрили, а в нас працює Буковель Івано-Франківщині. І всі знають, що це є основний розповідник коронавірусу. Від нього все пішло. Він працює, ну, як то кажуть, виходить на обласне начальство, і там все нормально, там все дотримається. Як дотримається? Там, по-перше, люди все одно гуляють, підгуляють, і крім того обладнання, там спорядження, точніше, лижне, воно ж постійно багато людей його вдягають, тому що від нього прокат йде. І ще одно. У нас, наприклад, абсолютно всі тендери на будівництво доріг виграє Олександр Шевченко. Всі абсолютно тендери в області. Молодше тепер Колобайська. Це така в нас деолігархізація, як то кажуть, як цей сказав попередній експерт. Це вибори просто. На Коломойській всю владу розпитив в області. Спасибі за дзвіночок. Дякую, Іван. Дозвольте аргументи прокоментувати. Справа в тому, що ситуація 87-го дуже цікава. Глядач правильно каже. Пан Шевченко, який є місцевим авторитетним олігархом, опановує зараз стратегію, яку просто президент успішно продемонстрував на базі всієї країни. Він починає латати невеличкі різки в основні траси місцевого значення. Робить це дійсно за кошти, які походження якого викликають, ну, принаймні недовіру, і при цьому має рейтинг 49% за опитуванням останнього рейтингу. Чому? Вибори пройдуть, а дороги залишаться. Чому тут взагалі олігархи, якщо повністю керує дороги, їх ремонт, проєктування, це все адміністрація, це все Укравтодори, це все державні органи влади. Так, а що погано? Чому ви тут хочете? Ні, так, ви хочете відповідальність на людей. Я не за Шевченка, я про інше. Дайте я потім сказати. Я дуже часто чую назву «Велике будівництво». От я запитую вас, знаєте, скільки грошей виділено по програмі будівництва в минулому чи в цьому році? Ми не будемо заходити зараз при всій повазі. Знаєте, ми не будемо заходити в велике будівництво. Але це важливо, тому що немає такої програми велике будівництво. Це піар назва. Немає. Я вам поясню, що є. Я розумію, чому дратує цей проект. Я ж більше... Я вас розумію окремо. Немає таких грошей. Пане Годний, до деолігархізації. Пане Лінько, я вас обов'язково дам вам слово, але коли будемо говорити, якщо ви будете говорити про конкретно олігархів і про те, як з ними борються. Не про дороги, це предмет іншої теми. Окей, не будемо в це входити. Ну, давайте зараз переведемо власне, тему пане. Через запитання. Пане Водний, дозвольте, до вас. Як ви бачите, боротьба з Медведчуком Зеленського – це є демонстрація того, що він готовий боротися з бізнесовцями великими, з людьми, які мають певний вплив на державу? І чи був Порошенко рефер? Так, про Медведчука і про олігархів. Медведчук не є класичним олігархом, по-перше. Найкласичний. Звичайно, тому що він довгий проміжок часу не був в політиці. Хто такий олігарх? Олігарх – це людина, котра займається бізнесом і має медійну складову. Медведчук не класичний в цьому сенсі. Він довгий час був поза політикою з 2005 року по останній каденції. Так, дивіться, далі. Ну, я вам говорю про класичний політичний, з політологічної точки зору. Це перше. Друге, це не боротьба, це гра без правил, котра пов'язана з тим, що не боротьба з Медведчуком, боротьба з медійним ресурсом Медведчука. Це позиція номер два. Тому що, зрештою, подивіться, через санкції по пану Козаку, про так звані якісь там підозри з приводу участі в фінансуванні тероризму, але вже пройшов місяць і до цього часу жодної інформації ні в Служби безпеки, ні в РНБО, ні в офіційному немає. Місяць часу пройшов, а людина знаходиться під санкціями. Це позиція номер три. Позиція номер чотири. Закрито три канали через рішення РНБО. Четвертий канал, який не має офіційного відношення до Медведчука, а є офіційно, припустимо, каналом, засновником якого є журналісти, 100 чоловік, відкрийте, будь ласка,
Ukrcontrol, подивіться, 100 чоловік по 1%. Закривається четвертий канал через телефонний дзвінок, через лист з проханням від СБУ. Сильна рука? Четвертий. А що, ми не хотіли, ну, сильна рука? Це не сильна рука, за офіційними, за офіційною інформацією і за тими результатами, які вже на сьогоднішній день, нотами, які приходять з Європейського Союзу, ми можемо сказати, що це згортання свободи слова, там є наїзди на телеграм. А за рейдерами соціологічними? Шарль приїхав зовсім з іншою метою, там питання про 600 мільйонів, які, ну, я вже про це згадував. Подивимося, як далі будуть розгортатися події, подивимося, чим це завершиться. Давайте і так. Чому Медведчук, я вам поясню. Тому що різке падіння рейтингу Зеленського, різке падіння «Слуг народу», ми про це говоримо, зростання опозиційної платформи, зростання європейської солідарності, зростання опозиційних політичних сил, і, зрештою, це був той Рубікон, на якому, в принципі, зупинився Зеленський. Зараз Зеленський пішов дійсно по новому іміджу, але він будує... Має підвищити але він, рейтинг. Так, він ніби має підвищити рейтинг. Рейтинг зафіксував це. Послухайте, давайте про рейтинги будемо говорити пізніше, подивимося, як пройде вакцинація. Але справа в тому, що з цими рейтингами можна, знаєте, загриміти за порушення Конституції дуже швидко, і питання це буде розгортатися, як би ви не розповідали, і хто там би не розповідав про те, наскільки Зеленський. Давайте будемо говорити про реальні речі. Без суда, без передбаченої процедури, позбавлення можливості віщати каналу. Та ну не брешіть же тут. Я не брешу. Та ви брешете, слухайте, ну послухайте, перестаньте. Давайте фактами, колеги. Давайте будемо говорити фактами. Ми не в недемократичний спосіб, в нас не демократичний спосіб проводиться згортання демократичних свобод. Немає тут ніякого. Ситуація з пропагандистськими каналами, це не має нічого спільного зі свободою слова. Так, я виступав, але це не означає, що це ці канали. Ні, так дайте я зараз розкажу вам. Ніхто нікого не чує, це дуже цікаво. Я не повинен захищати, і ніхто не повинен захищати. У нас є гарант Конституції, який має захищати... Повторюю ще раз. У нас є гарант Конституції, який має захищати Конституцію. Почули, пане Сергію, почули. Немає підтримки. Давайте на той план дамо слово. Пане Дмитре, давайте коротко, бо Івасюк ще не говорив. Я коротко. Я, по-перше, не вірю в деолігархію, в боротьбу з олігархами Зеленського, тому що коли він бореться на квартирі Тимура Мідіча, бізнес-партнера Ігоря Коломойського, святкуючи в нього день народження, бореться там з олігархом Коломойським, я в це не вірю. Він зараз змушений відмежуватися з Коломойським, тому що він дуже сильно токсичний, і американці дають про це чіткі сигнали. Але я хочу захистити Зеленського, коли він робить правильні речі в ситуації з інформаційною війною проти України. Він зробив правильні речі, тому що в ситуації з війною ви не можете очікувати, коли по вам стріляють ваші вороги, ви не можете очікувати судового рішення про те, що цього негідника треба судовим рішенням стріляти по ньому. Треба негайно зупиняти його злочинні дії. Немає ніякої свободи слова на цих каналах. Я там був, і я вам це підтверджую. Немає там. Та вони перетворилися, і ми боролися з їхнім впливом. Тому що вони не про свободу там слова. Перетворили і так і агітаційний партійний проект ОПЗЖ однієї партії. Говорили про санкції, говорили про плівки, які були опубліковані, де голос схожий на Віктора Медведчука говорить про те, що ну от Петро Олексійович запропонував. Голосом схожим на Суркова. Так. Пане Валерію, от Петро Порошенко по суті констатував, що і він хотів запровадити санкції. Але от СБУ за його часу не давало йому таких підстав. Арсен Аваков в інтерв'ю Гордону сказав, що були документи, Порошенко знав. Але ретельно дивився це інтерв'ю. Але утримував від санкцій проти Медведчука. Ви знаєте, от від самого початку створення в світі інституції, яка називається держава, та, от є, скажімо так, в умовно новітній, та, хоча давній історії, дві концепції держави. Це держава-демократія, це грецька демократія, є римське право, це римська держава. От гасло римської держави – ціль виправдової засоби. Мені абсолютно байдуже. Яка була мотивація у Зеленського, коли він, по суті, паралізував Медведчука. Мені байдуже. Це рейтинг, це не рейтинг, який спосіб. Справа зроблена, і це дуже корисно для України. Це перше. І ви теж були друге, в цих каналах. Друге. А між іншим, коли я дізнався про те, що 112-й, NewsOne і ZIK, на яких я був дійсно часто, майже щотижня, взяв Медведчук,
я в публічно в ефірі сказав на першому каналі, і це є на моїй сторінці в Фейсбуці, що бути дезодорантом на Медведчуковській параші я не буду. Я від тих пір там не був. Стосовно того, що сталося у зв'язку з Медведчуком. Є така Європейська конвенція з свободи слова та прав людини. Вона чітко вказує, якщо у діях засобів масової інформації є ознаки доведені шкоді національній безпеці, ці засоби масової інформації мають припинити своє існування. Рада національної безпеки і оборони, до речі, я був радником у секретаря Ради національної безпеки і оборони, це її функція робити перший невідкладний, функціональний, як швидка допомога. Лікувати будемо потім, суди і так далі. Але все. Припинити все. Доступ кисню ворогам України – це функція РНБО і функція президента. Вона її виконала. Дякую. Пане Леже, 30 секунд. Слова. Ні думку не про Медведчука, хай його розбирається. А щодо деолігархізації. Дивіться, от дуже важливо, щоб була межа. Бо у нас є приватний бізнес, який підтримує корисні речі в Україні, наприклад, щодо боротьби з коронавірусом і щодо, наприклад, децентралізації, особливо, наприклад, там МХП виділяє гроші на проекти в Черкаській і Вінницькій області, там проекти Ахметова, структури також. І от, щоб не відбулося, щоб ми немовля не з колиски не висунули. А щодо два слова, давайте одне і два слова скажу, що голосування в каналі. Нема чого часу. Дивіться, мені важко з медведчуковськими каналами тільки одну річ збагнути. Чому не захистили політики ОПЗЖ, права журналістів, яких я дуже поважаю на 112-му на голосуванні. От права журналістів не були захищені. Почули. При всьому повазі. Маємо закінчувати, широка колеги. Тема, на жаль, маємо закінчувати. Протягом дякуємо дня, вам. Та, ми протягом дня опитували наших глядачів, підбиваємо підсумки і йдемо тоді на новини. Питали, що особисто для наших глядачів змінилося за рік роботи уряду Шмигаля. От які маємо результати. Хтось з багатів, але таких небагато, 1,4%. 89,8% глядачів четвертого збідніли за цей рік, а нічого не відбулося, ну от трохи менш, ніж у 9% опитаних. Принагідно нагадаю, опитування не є репрезентативним, відбиває думку винятково глядачів четвертого каналу. Але дуже цікаві цифри ми побачили на екрані. Я думаю, ми їх обговоримо вже з наступного тижня в наших етерах. Дякуємо вам, панове, що ви сьогодні були в нашій студії. Я от нагадаю нашим глядачам, це був Валерій Васюк, радник президента України 2009-2010. Олег лікар Пастернак. Передовсім. Лікар передовсім. Олег Пастернак, політтехнолог Дмитро Лінько, заступник голови Кіровоградської обласної ради фракції Радикальної партії. Олега Ляшка. Сергій Годний, політолог. Раді вас всіх бачити. Дякую.